Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підсумки чергової сесії міської ради Дніпра. У нас в гостях секретар міської ради Олександр Санжара. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради. Освіта, університет митної справи та фінансів, за фахом юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. Обирався депутатом міськради Дніпра у 2015 та 2020 роках. Секретар міської ради 7-го та 8-го скликань. Хобі – книги, велоспорт. Олександр Олександрович, я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Власне, коли ми з вами підбиваємо підсумки чергової сесії міської ради, коли зустрічаємося у цій студії, ми проходимося по конкретних питаннях, які є в порядку денному. Зазвичай почнемо з фінансово-бюджетних. Але зараз у нашій країні така складна ситуація. Всі обговорюють визнання терористичних організацій ЛНР, ДНР з боку північного сусіда так званими незалежними державами. От, власне, я хотів би почати нашу розмову саме із цього. В принципі, міський голова Борис Філатов на сьогоднішній сесії перед офіційним стартом виголосив відповідну заяву стосовно ставлення до політичної ситуації, яка є у державі. От питання в тому, про що заява і до кого вона адресована? В заяві йдеться про те, що не дивлячись на те, що Дніпро є російськомовним містом, ми не потребуємо захисту російської мови, ми не потребуємо захисту з боку Російської Федерації. Ми є колискою козацького краю, козацького вільного духу, ми є Україна. І ми кажемо про те, що така заява має демонструвати жителям Дніпра нашу рішучість у спротиві, нашу рішучість у тому, що Дніпро – це Україна, і має демонструвати жителям Російської Федерації, особливо тим людям, які можуть приймати рішення, що тут вони не зустрінуть легкої прогулянки, що не потрібно сюди йти, тому що це є частина України, це колиска української культури. І тому таке звернення, по-перше, об'єднує наших містян, а по-друге, показує ворогу, що в нас абсолютно все нормально і нас захищати від України не потрібно. Ну, а от якщо уточнити стосовно адресату, це в першу чергу територіальна громада, чи як у посланні, скажімо, Папи Римського, Урбі ет Орбі, да, місту та світу, от кому? Міський голова вперше на сесії, напевно, за там кілька років виступав російською мовою. Тобто цей меседж, він має бути почутий з тієї сторони, з боку Росії. Тому що вони мають почути це зрозумілою для себе мовою. І там зрозумілою їм російською мовою вказано, що Дніпро – це Україна. Ми не потребуємо вас, ми не потребуємо вашого захисту, ми будемо оборонитися. Ми не втрачаємо віри, ми не втрачаємо надії, і ми будемо гуртуватися, і будь-яке розхитування ситуації, воно не прийде. От коротко, те звернення, яке зачитав Борис Філатов, і яке практично одноголосно підтримали всі депутати міської ради. Так, ну будемо сподіватися, що нас почують, депутатський корпус почують, місто Дніпро почують. Тим більше, от зазвичай, знову ж таки, позиція Бориса Філатова не виголошувати політичних заяв, скажімо, з трибуни міськради, вирішувати господарчі питання, але ситуація вимагає, напевно, відповідних рішень. І от в продовження, до речі, цієї теми хочу вас питати про таке. Я був присутній на сесії, і також на початку пан Філатов оголосив,
що він за кілька хвилин покидає засідання, і ви закінчували фактично проведення сесії міськради. Він це мотивував тим, що у нього є нарада з Офісом Президента, з представниками Офісу Президента стосовно введення надзвичайного стану. От коли сесія завершилась, ми знаємо вже позицію РНБО стосовно введення, те, що у нас буде введено надзвичайний стан. От коли з вами спілкуємось, саме 5 година має початися засідання Верховної Ради стосовно цього. От чи відомо вам, про що говорили, про що домовились саме регіональні еліти, зокрема міський голова з Офісом Президента стосовно надзвичайного стану? Ну, запитували, де вводити, в яких регіонах, чи у всіх, чи у деяких. І, наскільки я розумію, саме ми бачимо ті результати цієї розмови, в тому, що вже потім обговорювалось на РНБО і те, що має зараз виноситись до сесійної зали в Верховній Раді. Тобто всіх запитали їх думки і от ми бачимо результат. Тобто ми вже можемо бачити в перспективі розвиток цієї ситуації. Так, ну, позиція Бориса Філатова, от, не знаю, якщо знаєте, то знаєте, якщо ні, то ні. Це було введення в межах міста, в межах області, оскільки він оголошував саме про область, що йде спілкуватися стосовно області. Він за чи проти введення надзвичайного стану? Чи це... Я не був присутній на цій нараді і, на жаль, чи може на щастя навіть, не знаю. Але ми бачимо ті результати, які є, і я думаю, що зараз не потрібно казати, в кого є була яка позиція. Маємо казати про єдину позицію, що от Верховна Рада буде там голосувати за цю єдину позицію. Підтримуємо ми чи не підтримуємо, однозначно, тобто вже незалежно від нашого до того ставлення, ми це підтримуємо. Угу. Олександр Олександрович, точно там, де ви були присутні, те, про що знаєте, от сьогодні в сесійній залі голосували за програму по територіальній обороні, за положення також окремим пунктом голосували. От про що ці документи? Ці документи, в першу чергу, створені для того, щоб зробити програму для підтримки, для сприяння територіальній обороні, і зафінансувати цю програму на 100 мільйонів. Більше того, я вам можу розказати, бо про це ще ніхто не знає. В п'ятницю ми будемо проводити позачергову сесію. Тобто після того, як сесія закінчилась і стали відомі результати, мовно, тієї наради, що вилилась в підготовку проєкту рішення про надзвичайний стан, підготовку рішення Верховної Ради, стало зрозуміло, що ті строки, які ми бачимо перед собою, вони надто короткі, і нам потрібно провести позачергову сесію. І в п'ятницю на позачерговій сесії ми вже конкретно будемо розподіляти ці 100 мільйонів там повністю чи в якійсь там великій частині на певні завдання. Тобто ці завдання будуть прописані в сесійному рішенні. Це, в першу чергу, допомога територіальній обороні у вигляді там закупівлі певних матеріальних цінностей. Я зараз не буду казати, яких саме, але можна там сказати, що щоб їм було набагато комфортніше, безпечніше. А це буде прописано чи ні? От... Так, це буде прописано в рішенні сесії, там будуть вказані, куди йдуть шляхи. Але я не знаю, наскільки глибоко воно буде прописано, тому я... Зараз не буду конкретизувати, але в будь-якому разі це кошти на територіальну оборону. Все, на що виділяються кошти, буде йти нашим військовим, буде йти нашій територіальній обороні. А от, до речі, 100 мільйонів, про які говориться, от зараз затвердили. Міський голова про це писав у Фейсбуці десь півтори тижні тому, що 100 мільйонів виділяється. Тут таке питання, ну, за кошти, зрозуміло, коштів завжди мало, але от на першому етапі, з вашої точки зору, оця цифра 100 мільйонів, це достатньо для того, щоб першочергові якісь заходи, закупівлі зробити? Ну, дивіться, це дуже умовна цифра, тобто вважається, що цього достатньо на перший час, щоб зробити певні якісь дуже оперативні закупівлі. Тобто чому така цифра? Тому що, ну, от, коли йшлося обговорення, яка сума потрібна, ну, відповідно, ця сума там крутилася біля 100 мільйонів. Відповідно, міський голова в своєму пості в мережі Facebook, в своєму розпорядженні, яке він вказував, що підготувати програму на 100 мільйонів, була вказана цифра 100 мільйонів. А ми розуміємо, що
всі зараз пріоритети вони відсуваються порівняно з тією загрозою, яка може бути. Ми не кажемо, що вона там має бути завтра чи післязавтра, але ми розуміємо, що є певні дзвіночки, є певні реальні факти щодо можливої російської загрози. І краще ми виділимо додаткових 100 мільйонів, і воно ж не пропаде. Воно все рівно піде на потреби на наших збройних сил. В них там з'явиться якась там амуніція, якась необхідна техніка і так далі. І воно піде на обороноздатність всієї нашої країни. Тобто лишнім це ніколи не буде, але ми це плануємо зробити вчасно, ми плануємо це зробити саме в такій сумі, яка вже є. Якщо потрібно, буде, напевно, більше. Це буде вирішувати вже міський голова та фінансово-економічний департамент. Але ми розуміємо, що ми робимо все максимально швидко і максимально допомагаємо нашим збройним силам. Угу. А оці 100 мільйонів, ну, здавалось би, для пересічної людини це велика така цифра, велика сума. Для міського бюджету, можливо, не така велика. У нас близько 17 мільярдів бюджет на цей рік. Оці кошти, оці 100 мільйонів, як вони будуть зніматися з якихось інших програм? Чи є якісь, тобто джерела фінансування які? Вони будуть зніматися з інших програм. На жаль, міський бюджет – це така штука, щоб десь взяти, щоб кудись віддати, потрібно десь взяти. Все. Тому інші програми, звичайно, будуть трішечки скорочені. 100 мільйонів – це величезна сума. Навіть не для звичайного пересічного громадянина, це величезна сума для міського бюджету. Але ми вважаємо, що краще витратити цю суму і спати спокійніше, ніж не витратити цю суму і потім мати якісь проблеми. Так, і Олександр Олександрович, щоб завершити за гроші, конкретно по теробороні, от ті закупівлі, про які ви сказали, от, напевно, ми навіть перед ефіром дамо на сайт інформацію, що оскільки у нас ексклюзив все-таки, що позачергова сесія буде. От ці закупівлі, про які ви сказали, про які, я думаю, ми прочитаємо потім в документі, вони як? Це якісь такі оперативні закупівлі, чи це буде через Прозоро? Прозоро, ми розуміємо, там цілий механізм, це може розтягнутися навіть на місяці. От як це буде? Є розуміння? А це швидше за все будуть оперативні закупівлі, тобто в режимі надзвичайного стану це можливо. Угу. Тобто для тих цілей, які передбачає собою саме введення режиму надзвичайного стану, такі закупівлі є можливими. Ну, тобто ми сподіваємось, що або це буде якась субвенція там безпосередньо в певні там військові частини, або це буде закупівля. Ну, тобто це питання буде вирішено, і в будь-якому разі ми зробимо так, щоб підвищити обороноздатність тих підрозділів, які знаходяться в Дніпрі та біля Дніпра. Так, стосовно депутатського корпусу, у нас 64 депутати, плюс міський голова, який на сесіях має право голосу, 65 голосів, будемо так говорити. От депутатський корпус у Дніпрі саме. Зрозуміло, депутати обласних, місцевих, міських рад – це не депутати Верховної Ради, тобто вони не отримають зарплатню. Це, так, більш можна сказати, навіть громадська діяльність певної міри. Волонтери там. Волонтери. Але, тим не менше, от 64 депутати приходять на сесію. У нас сесія плюс-мінус один раз на місяць міської ради, якщо ми говоримо. В інші дні вони досить часто, хтось плідно, хтось ні, але працюють у відповідних комісіях. От багато говорять, ну, така загальнонаціональна повістка дня, що депутати Верховної Ради хтось кудись тікає, хтось там в Іспанії, хтось ще більше в далеких країнах. От питання до вас, як до секретаря міськради, який є фактично головним депутатом, первим серед рівним, якщо російською мовою. От ви, напевно, спостерігаєте за тим, хто куди ходить, на комісії, хто не ходить. От наші депутати міської ради у зв'язку з цією важкою ситуацією, як вони на місці, вони мобілізуються швидко, якщо виникає така потреба? Ну, ми подивимось в п'ятницю, але ми всіх попередили, всі, хто сьогодні були, напевно, будуть і в п'ятницю голосувати. Тобто такого казати, що там хтось тікає, ні. Хтось поїхав, коли там стало трошечки простіше там, за кордон, хтось має повернутися. Ну, тобто це абсолютно нормальний процес, хтось там має якісь свої бізнеси, хтось має якісь справи, але такого, щоб там люди забирали всі речі і кудись тікали, такого
Абсолютно немає. По-перше, ну, Дніпро вже пережив таку ситуацію в 2014 році, коли в нас на кордоні області була фактично Донецька Народна Республіка. І дякувати нашим Збройним силам, зараз дві третини Донецької області – це є українська підконтрольна територія, і лише третина Донецької області – не підконтрольна Україні, українська територія. Тому всі абсолютно нормально розуміють, де вони знаходяться, що вони роблять. Тобто якихось панічних настроїв, звичайно, нема. Всі готові до розвитку подій, але всі, напевно, сподіваються на краще. Особисто я, наприклад, не вірю в те, що буде якась повномасштабна війна. Але при цьому, ну, давайте не забувати, війна йде восьмий рік. І восьмий рік гинуть наші воїни, восьмий рік йдуть обстріли, восьмий рік є напруга на тій лінії зіткнення. В повномасштабну війну, ну, особисто мені, напевно, вірити не хочеться, така людська природа, ну, але може бути все, що завгодно, і ми сподіваємось, що все буде добре. Так, ну і сподіваємось, не дай Боже, що в тому числі і депутатський корпус, і відповідні виконавчі органи міської ради будуть реагувати вчасно і оперативно на ті виклики, які є. Олександр Олександрович, от я пропоную все-таки поговорити на дещо інші теми, оскільки, в принципі, питань також багато. От перше питання стосується, знову ж таки, тієї ситуації, яка була перед, скажімо так, офіційним стартом, зокрема, дружина покійного Івана Шулика отримала відзнаки почесного громадянина. От для наших глядачів, може, хто не знає, це громадський діяч. Минулої сесії йому було присвоєно вперше в історії міста посмертно це звання. Так. От вона отримала сьогодні відповідні відзнаки, тобто вже він фактично, де-факто, де-юре є почесним громадянином, хоча й посмертно. От у цьому зв'язку я хотів би вас запитати, от у нас кожного року з'являється 1, 2, 3, 4 почесних громадянина міста. От яка процедура, хто взагалі може стати почесним громадянином Дніпра? Ну, насправді, для цього потрібно зробити якісь видатні вчинки, потрібно, ну, щось зробити таке дуже незвичайне, тому що в нас є обмеження, максимум 2 людини на рік, і ми цього обмеження там намагаємось там дотримуватись. А, тобто я помилився, максимум 2 людини, я сказав 1, 2, 3, 4. Ну, може там було якось виключення, коли там було 3 людини, ну, але ми намагаємось дотримуватись цього обмеження, ми розуміємо, що, ну, дійсно потрібно бути видатною людиною, от слово видатний якраз тут добре може бути застосовано, тому що це людина, яка щось зробила таке досить серйозне для міста. Наприклад, Іван Шулик – це перша людина, яка підняла синьо-жовтий прапор над Дніпром. Він був дисидентом, він був людиною, яка боролася за незалежність України, яка підняла синьо-жовтий прапор, яка продовжувала там розвивати всі інституції щодо вже в незалежній Україні. Тому ми вважаємо, що вклад Івана Шулика складно переоцінити, і саме тому посмертно він став отримав таку важливу відзнаку. Чому посмертно? От може хтось вважати, що це не настільки вже важливо людині після смерті. Але це пам'ять про нього. Вона показує, що така людина була, така людина боролася, і така людина дійсно зробила щось видатне в рамках нашого міста Дніпра. Ну і наскільки я пам'ятаю, там процедура присвоєння йшла ще за його життя, але так. Тому присвоюється тільки тим, кому процедура почалася за життя. Тому що ми розуміємо, що зараз, якщо починати перебирати всіх, хто вже помер, ну, живим нічого не лишиться. Тим більше суспільно-політична ситуація змінюється. Зрозуміло, що у кожний час є свої герої. І ті, хто, скажімо так, можна сказати, у 20-х роках минулого століття був змушений був тікати з міста, помирати в еміграції. Зараз ми це переоцінюємо і можлива зміна оцінки. Якщо присвоювати, то дійсно там будуть багато питань. Олександр Олександрович, стосовно тієї програми, що була прийнята,
одна з програм на сьогоднішній сесії – це бюджет участі. От знову ж таки, якщо я не помиляюсь, з 2016 року у нас йде те, що називається таким складним словосполученням «партиципаторне бюджетування». От що це за програма бюджет участі, хто в ній може брати участь? Програма «Бюджет участі» – це програма, яка передбачає можливість прямого волевиявлення. Тобто люди пропонують свої проекти, за ці проекти йде голосування, і той проект, який набрав найбільше голосів, отримує фінансування з міського бюджету. Це, тобто, можна, є пряма, непряма демократія. Непряма – це ми кажемо там через своїх представників, через депутатів, що, чого ми потребуємо, і депутати вже намагаються лобіювати певні інтереси. А пряма демократія – це є можливість чітко сказати, що я хочу, чітко зібрати своїх прихильників і реалізувати це за рахунок коштів міського бюджету. Більше того, я нагадую, що ми минулого року в кінці задовольнили петицію, підняли фінансування бюджету участі, тобто вона зараз буде рахуватися в відсотках до загального фонду бюджету, і воно кожен рік буде зростати, цей відсоток. І наразі Дніпро, напевно, одне з перших міст щодо впровадження такої програми бюджету участі і щодо результатів, показаних результатів. Так, інше питання, про це багато хто сьогодні написав. Не тільки регіональні СМІ, загальнаціональні СМІ про це писали. Це демонтаж готелю «Парус». Фактично, це візитівка, одна з візитівок нашого міста. Тут можна говорити із знаком «плюс» чи зі знаком «мінус». Напевно, все-таки зі знаком «мінус», оскільки недобудова, ну, явно не може бути плюсом. От як виникло це рішення? Я пам'ятаю, що на початку каденції, першої ще каденції Бориса Філатова, була ідея зробити такий вибух цього готелю для Discovery. От те рішення, яке прийняли, це передача на баланс комунальному підприємству і зрештою демонтаж. От кому передали на баланс, як буде проходити демонтаж, чи зрозумілі сроки, от цей весь комплекс від вас хочеться почути. Ми передали на баланс комунальному підприємству «Дніпроекавторесурс», це комунальне підприємство, якось займається утилізацією. Чому це зроблено? От знову ж таки повертаємось до історії. Я вперше попав в це місто в 97-му році, і перше, що я побачив, це величезну шахту на центральній площі. Місцеві її не бачили, просто як таке сліпа пляма, тому що, ну, вже звикли. Але для людини, яка вперше попадає в місто, така людина бачила кілька речей. Це шахти на центральному проспекті, які займалися лише тим, що відкачували воду з недобудованого метро. І знову ж таки, виходячи на набережну, ми бачимо недобудований готель «Парус» як певний такий пам'ятник, напевно, там відсутності планування, відсутності розуміння, для чого це робиться, тому що будівля була не закінчена. Наразі її використовувати взагалі неможливо, тому що там низькі стелі, і її неможливо добудувати ні фінансово, ні технологічно, тобто немає розуміння, що з ним робити. І всі люди десятками років дивляться на цю будівлю, як на пам'ятку недобудову. А такого не має бути. Дніпро має бути гарним містом, Дніпро має бути приємним містом, і таких недобудов, як метрополітен, з якого треба тратити мільйони, сотні мільйонів гривень кожного року, щоб відкачувати воду. І той самий готель «Парус», який стоїть в дуже гарному місці над Дніпром. Ну, це такі пам'ятки, які мають бути зруйновані. Тобто метро має бути добудоване, а готель «Парус» має бути там рано чи пізно демонтований. Ну, напевно, буде якийсь вибух, напевно, буде канал Discovery, напевно, буде ще щось. Але в будь-якому разі ця пам'ятка радянської історії має бути замінена якимись нормальними просторами, де буде приємно знаходитись людям, а не куди будуть ходити самогубці біля собак і кидатися там з верхнього поверху вниз, як це
Для саме готелю «Парус» воно якраз дуже характерно, бо там ми розуміємо, скільки людей або постраждало, або закінчило життям самого. Так, ну по старока в документі цього немає, в рішенні міської ради ми поки що говорити не можемо, це цей рік або дещо пізніше час. Ми кажемо про те, що вони отримали право на розробку проєкту демонтажу, тобто ви розумієте, що просто без проєкту це не робиться, тобто ніхто не може підійти до цієї будівлі, копнути ногою, воно впаде. Ні, там буде розроблятися проєкт демонтажу, щоб воно було безпечно для навколишніх районів. Так, ну поряд будинки відповідні. Так, щоб воно просто гарно склалося. Місто це все, цю всю купу бетону і металу вивезе, можливо, продасть, можливо, знайдеться якийсь інвестор, який це зможе просто забрати там безкоштовно. Ну, тобто, варіантів дуже багато, але ми сподіваємося, що цього року, якщо все буде добре, це не обіцянка, але це наше сподівання, що якщо все буде добре, то це станеться. Олександр Олександрович, от кожної сесії у третьому блоці виноситься досить багато питань, це десяток чи два чи три, стосовно приватизації об'єктів комунальної власності. От сьогодні ви озвучили таку тезу, що відбулись певні кадрові зміни, певні організаційні зміни у управлінні комунальної власності, яке підпорядковується департаменту по роботі з активами. От що це за зміни, чи продовжиться процес приватизації, от як? Так, процес приватизації продовжується, і на цю сесію виносились рішення щодо приватизації. Просто було вирішено, що буде ефективніше, якщо управління комунальної власності переїде в департамент адміністративних послуг і, відповідно, скорочено департамент активів на певну кількість людей, на кількість працівників управління. І департамент адмінпослуг збільшено на ту саму кількість людей, тобто це фактично перепідпорядкування для оптимізації роботи. Чи це буде ефективно, час покаже. Ну, наразі є таке прийняте рішення, щоб ця робота велася краще. Так, Олександр Олександрович, буквально у нас півтори хвилини лишається. Я хочу задати питання, зазвичай я його задаю першим, а тут виявляється одне з останніх. Це фінансово-бюджетні питання. От за пропозицією одного з депутата питання щодо кредитних ліній по тим чи інших питаннях голосувалися окремо, були проголосовані. От на що місто бере кредити, зокрема, от якщо ми говоримо про цю сесію, яка у нас відбулася? Спробую за півтори хвилини. Місто не може одночасно акумулювати всі гроші, тому що податки приходять протягом року. Тобто, якщо робити так, як є, то ми зможемо реалізувати будь-який проект лише в кінці року. А в кінці року за фінансово-бюджетним планами цього вже зробити неможливо. Ми входимо в новий рік, все дорожче, знову-таки потрібно робити новий проект. І фактично кредит це є інструмент, який дозволяє починати роботи на початку року, коли ще гроші, які має зібрати місто, в міста немає. Тобто це просто можливість починати роботи раніше, ніж ми назбираємо ці гроші за рік. Так, ну і відповідні рішення були прийняті. Так. Олександр Олександрович, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем Дніпровської міської ради Олександром Санжарою. На все добре.